Вівторок, 31 жовтня. До вашої уваги інформаційний випуск новин. Доброго ранку. Інструкція, як обрати сімейного лікаря, оприлюднило Міністерство охорони здоров'я. Крок перший – визначитися з лікарем, підписати декларацію. Вона підписується безстроково, тобто її не потрібно буде перепідписувати щороку. Документи, які знадобляться для підписання угоди з лікарем – паспорт та ідентифікаційний номер. Декларація з'явиться в системі після подвійної авторизації. Лікар попросить назвати код, який надійде СМС-повідомленням. Тепер медична допомога не прив'язана до місця прописки, проживання чи розміру хабара. Кожен українець може вибрати терапевта, педіатра або сімейного лікаря у будь-якому медичному закладі, а гроші за медичне обслуговування заплатить держава. Процес вибору лікаря і укладення договорів триває у пілотному режимі, а дата початку всеукраїнської кампанії буде визначена після того, як закон номер 6327 підпише президент. В Ужгороді можливі відключення електропостачання. В Закарпаттяобленерго попередили про проведення ремонтних робіт, у зв'язку з чим відключатимуть електроенергію на деяких вулицях міста. Зокрема, сьогодні з 10 ранку до 17 вечора через обрізку дерев та гілок, можливо, не буде світла на вулиці Перемоги та Луговій. А у споживачів на вулицях Можайського, Українській та в Минаї сьогодні та 2 листопада відключатимуть воду. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Водоканал». Води не буде з 9 ранку до 17.00 у зв'язку із переключення стояків на новозбудовану вуличну водопровідну мережу на вулиці Олександра Можайського. Доступно.ua. В Ужгороді 3 громадські заклади отримали наліпку, яка для людей з інвалідністю означає зручність та комфорт. Ініціатор руху Дмитро Щебетюк після минулорічної інспекції особисто привіз ці відзнаки на Закарпаття. А тепер треба, щоб хтось теж дивився, чи рівні наліпки, чи так, десь отак, правильно? Лише кілька секунд роботи, і на дверях одного з ужгородських хостелів з'являється невеличкий біло-салатовий чоловічок на візку. Але до появи цієї наліпки заклад пройшов чималий шлях випробувань і практично вимірювань. Адже знак «Доступно.ua» рекомендує, наклеюють лише на тих установах, які люди з інвалідністю обстежили особисто. На жаль, насправді доступних одиниці. І перевірити ще потрібно дуже багато. Ну, в першу чергу, це якраз державні заклади. Також це заклади, ну, харчування, тому що люди на колясках також харчують, ну, їдять, і, ну, вбиральні там, які там мають бути. Ну, в ідеалі все має бути зручно, щоб не було ніяких перешкод. Дмитро Щебетюк – молодий хлопець-візочник, який активно демонструє людям з інвалідністю, що життя може бути інакше, ніж чотири стіни і вікно. Саме він – один з організаторів руху «Доступно.ua», що об'єднує людей з такими проблемами. Коли я дізналася, що Діма їде до Ужгорода, я зразу: о, клас, підемо на чай, підемо на каву, а потім думаю, стоп, куди? Місто реально не пристосоване для людей з інвалідністю, центр міста абсолютно просто, ну, немає куди. Реально вибір був дуже складним. В Ужгороді у Дмитра місія почесна. Цього разу він провіз перші 3 наліпки для місцевих громадських закладів. Серед них – хостел, басейн та кав'ярня. Назви цих установ будуть занесені і до спеціальної мапи доступності. Для візочників це знак, що тут все зручно, безпечно та комфортно. Стартував сезон полювання у Брусторянському та Ясінянському лісомисливських господарствах. Можна полювати на кабанів, козуль, оленів, лосів. Вирушаючи на полювання, кожен мисливець зобов'язаний мати при собі мисливський квиток, дозвіл на зброю, ліцензію і паспорти на собаку. Ці документи гарантують законність видобутку копитних. За дотриманням правил полювання в Закарпатській області стежить оперативна бригада швидкого реагування. Полювати на копитних індивідуально дозволяється в усі дні тижня, дні колективного та облавного полювання, субота та неділя. Триватиме сезон полювання до 31 грудня 2017 року включно, повідомили у прес-службі обласного управління лісового та мисливського господарства. І до подій та заходів, які варті нашої з вами уваги. У ніч проти 1 листопада ужгородці відзначатимуть Хеллоуін. Закарпатські волонтери також долучаться до святкувань. Тож сьогодні в обласному центрі на Театральній площі рух підтримки закарпатських військових розгортає свою локацію – корчму у Бусоркані.
Родзинкою цьогорічного дійства буде магічний салон пані Ендори. Гостя з Трансильванії гадатиме усім охочим на кавовій гущі, картах Таро і магічній сфері передрікань. Традиційно, за словами волонтерів, виручені кошти планують спрямувати на зимові потреби вояків Закарпатської 128-ї бригади. На Закарпатті для юних літераторів і журналістів збудують школу-інтернат. У закладі навчатимуться і здобуватимуть творчий фах діти, позбавлені батьківської опіки, а також із малозабезпечених родин. Ініціаторами ідеї виступила Міжнародна академія літератури і журналістики. Кінець цього року і наступного оголошено роком пам'яті відомого поета і прозаїка, члена Національної спілки письменників України Володимира Ковалика. Із нагоди цього, крім зведення школи для обдарованих дітей, планують реалізувати і низку інших заходів. Зокрема, підготувати до друку книгу «Пам'ять», встановити у селі Рекіти біля моста Миру і Національної єдності пам'ятний хрест, відремонтувати сільську школу-музей, а також відновити музейну експозицію, присвячену Володимиру Ковалику. І про погоду. Теплих днів цьогоріч більше не буде. Вівторок і середа також будуть холодними, дощовими або ж сніжними. У горах зберігатиметься мінусова температура. Найбільше опадів – це на сході області, Рахівський, Тячський район. Будуть випадати опади напротяг цих трьох днів, переважно у вигляді снігу і мокрого снігу. Такі райони, як Хуський, Єршавський, там може випадати у вигляді дощу. На цю мить у нас все. Бажаємо вам гарного і плідного дня, доброго настрою і до зустрічі!